Це історія кохання між художниками, це історія кохання взагалі еліти митців українських. Як вони зустрічали одне одного, як взаємно надихалися і які, власне, були продукти їхніх світлих почуттів. Отож, якщо хмельничани хочуть долучитися до сучасного українського мистецтва та пізнати, які амурні історії супроводжували становлення українських митців, вони прийдуть обов'язково до нашого музею 14 лютого.